На театральному майдані у Тернополі зібралися представники влади, військові, правоохоронці, нацгвардійці та жителі міста. Наша конституція прописує всі наші права, всі наші обов'язки, і ми всі маємо старатися з кожним днем перевищувати себе і йти разом до перемоги. Священнослужителі запрошують учасників заходу до спільної молитви. Сьогодні будемо просити Господа Бога перемоги України, в яку ми віримо і яка настане. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, визволи нас від лукавого. Хвилиною мовчання учасники заходу вшановують пам'ять загиблих за незалежність нашої держави. Представники влади, військові, тернополяни кладуть квіти до підніжжя монументу Незалежності України. Під час урочистостей відзнаки заслужіння народу України та сумлінне виконання службових обов'язків отримують військові, правоохоронці, рятувальники, нацгвардійці. Виконуючи свої обов'язки про охорону громадського порядку в місті Тернополя, недопущення правопорушень. Таким чином ми забезпечуємо безпеку і опікуємося тернополянами. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.